Електронну заяву у кабінеті вступника подає вимушений переселенець Донецької області Денис Євсєєв. Я створив кабінет вступника для того, щоб подати заявку в університет, щоб потім приймальна комісія її роздивилася і винесла вирок, щоб поступив я чи ні в заклад. Я обрав факультет програмна інженерія на спеціальність номер 121. Там програмування та розвиток програм. Це дуже професія, пов'язана з майбутнім нашим. І можна зробити внесок у майбутнє не тільки країни, але й світу, зробити якусь програму важливу для людей і поліпшити життя. Я переїхав сюди в березні місяці з Донецької області, з Покровського району. 10 кілометрів від Мар'їнки, тому там дуже небезпечно. І немає майбутнього в даний час, щоб дитина розвивалася. Ми приїхали сюди, щоб надати майбутнє дитині. Бо він досить непогано закінчив школу. Коефіцієнт 9,8 балів було в навчанні. Валерія Коваленко до Ужгорода переїхала з міста Рубіжне Луганської області. В Ужгородському університеті обрала факультет туризму та міжнародних комунікацій. Туризм – це для мене така можливість світ побачити і якось покомунікувати з іншою культурою, може, або розвивати нашу культуру. Я буду здавати, я йду на індивідуальну співбесіду, буду проходити ось скоро. На індивідуальній співбесіді мені більше можливості потрапити на бюджетне місце, тому обрала це. І через те, що я знаходилася в окупації, я не встигла зареєструватися на першу сесію НМТ. Заяви на вступ абітурієнти надають з 29 липня до 23 серпня, розповіла заступниця відповідального секретаря приймальної комісії ЖНУ Івана Стерчо. За її словами, абітурієнти, які мають спеціальні умови вступу, заяви мають надати до 8 серпня. Це є діти учасників бойових дій, це є діти-сироти або діти, позбавлені батьківського опікування. Це є внутрішньопереміщені особи. І от цього року додавалася в нас нова спеціальна умова вступу – це діти із вступники із особливо небезпечних територій. Вони, якщо підтверджують місце реєстрації на особливо, ми це перевіряємо, що це місце входить в ОНТ, тоді ми їх реєструємо картку ПІЛ, проходять за квотою. За словами Івани Стерчо, діти військовослужбовців, які зараз служать у лавах ЗСУ, також мають пільги на вступ, але мають надати відповідну довідку, яка це підтверджує. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.